Привіт, це Вася, а це його друзі. Вони айтішники. У Васі є дві геніальні бізнес-ідеї. Запустити маркетплейс для продажу IT-послуг та зібрати своїх друзів і запалити свій SaaS-продукт. У Васі виникає багато питань. Як і де зареєструвати компанію? Як організувати прийом платежів? Які податки платити? Як вести бухгалтерію? Як стягнути ПДВ з покупців? І багато інших. Вася погуглив. Google сам не знав, тому порадив звернутися до Fine Evolution. Завдяки цій мудрій пораді Вася отримав відповідь на всі свої питання. Спільно з Fine Evolution він визначив фінансову правову структуру компанії і сформував план її реалізації. Фахівці з податкового планування допомогли зареєструвати компанію у підходящій юрисдикції з оптимальним оподаткуванням. Нова компанія відкрила рахунок в банку, отримала мерчант в платіжній системі, а також уклала договір з бухгалтером, застрахувала свої кіберризики і зареєструвала торгову марку. Тепер Вася може займатися улюбленою справою і розвивати свою бізнес-імперію.